час розгляду земельних питань депутати Смілянської міської ради окремо зупинились на деталях проекту рішення про затвердження детального плану території обмеженої житлової забудови на розі вулиць Незалежності, Нахімова та межами ПАТ Черкаського обласне підприємство автобусних станцій на вулиці Незалежності 111. Адже це питання не підтримали члени земельної комісії міської ради. Твердять, на час розгляду не було представника підприємця, що планує забудовувати цю територію. Тож залишилось чимало питань щодо того, як буде здійснюватися очистка стоків. Наразі на сесійне засідання представник інвестора прийшла, щоб надати всю детальну інформацію. Мова йде про детальний план території, який передбачає розміщення автомийки на території, скажімо так, є дві суміжні земельні ділянки, які перебувають у власності одного громадянина. На одній з них розміщена кафе-таверна, на іншій – там залишки якісь садибно-житлового будинку. І оцей власник звернувся з можливістю розміщення там комплексу автомийки. Детальний план території, відповідно, дозвіл міською радою був наданий, детальний план території був розроблений. Пройшов розгляд на архітектурному містобудівній раді, фактично без зауваження був присутній. Пройшов громадське обговорення також без зауважень, тобто публікацію в засобах масової інформації і, скажімо так, на дату проведення самих слухань ніхто не з'явився із громадськості, хоча інформація була опублікована в засобах масової інформації, відповідно, пройшли ми всі ці процедури без зауважень. Що стосується викидів, то даним детальним планом території передбачені локальні очисні споруди по типу септику з вулиці Нахімова. Тобто вони чітко визначені. По периметру ця територія межує з садибною житловою забудовою, що, на мою думку, обмежує взагалі можливість скиду цих вод, там, відходів куди-небудь, того, що це потече до, ну, як мінімум, до сусіда, який буде проти. Тобто там нема доступу до прибережно-захисної смуги і, скажімо так, відстань до річки там більше 100 метрів. Я сама народилася і виросла в Смілі. Я дуже люблю своє місто і завжди дбала про довкілля і чистоту нашого міста. Маю дитину і буду мати внуків, і я хочу, щоб наші діти і внуки росли в чистому, гарному місті. Тому, коли я розпочинала справу по будівництву, всі ці документи, я хотіла, щоб до мене потім не було ніяких претензій з боку наших громадян, які проживають навіть по сусідству з тим об'єктом, де я хочу це робити. Тому ми запланували очисні споруди новітніх розробок, навіть якщо і може, десь можна кудись щось скидати. Ми обмежені, наша територія, житловими забудовами. І навіть при великому бажанні я б не могла цього робити. Так що я обязую, що все буде добре і всі ті заплановані мною заходи будуть виконані. Прошу вашого дозволу дати мені дозвіл на роботу. Я хочу працювати. Тим паче, що моя ділянка знаходиться на першому плані міста. Хочу облагородити, щоб наше місто виглядало якнайкраще і було чистим і прекрасним. Таверна там залишиться? Ні, таверни не буде. Да, там треба щось робити, бо там... Роз'яснення посадовця інвестора переконали депутатів, і з другої спроби вони одноголосно підтримали затвердження детального плану території, де буде споруджена автомийка. Також повторно депутати розглянули питання затвердження ще одного детального плану території частини житлового кварталу між будинками номер 108-116 та землями гаражного кооперативу номер 1 по вулиці Соборній з метою розміщення торгівельно-офісної будівлі. Про територію, на якій розміщувався свого часу колишній кінотеатр «Комсомолець», на сьогоднішній день, скажімо так, цього об'єкта чи залишків об'єкта будівництва є новий власник, який звернувся свого часу, знову ж таки, до міської ради за дозволом на розробку детального плану території з метою розмістити там об'єкт торгівельно-офісного призначення. Ну, скажімо так, з точки зору планувальної структури, ну, фактично нічого не змінюється, оскільки там запропонована рівновелика пляма забудови тому кінотеатру, який там був, до 1000 квадратних метрів на два поверхи. Єдине, що він буде трошки втоплений в глибину ділянки, щоб дотриматись лінії забудови, фактично в лінію забудови з п'ятиповерхівками. Ну і забезпеченням, відповідно, усіх
в умові обмежень для обслуговування даного об'єкту, тобто під'їзди, підходи, парковочні місця, тобто це все передбачено, забезпечено. Ну, знову ж таки, детальний план території пройшов розгляд на архітектурній містобудівній раді без зауважень, пройшли процедуру громадських обговорень без зауважень. Ну, наче як. Хотілося б особисто мені щось би змінити на краще, щоб не було тих руїн в центрі міста за парканом. Цільове призначення, чи має бути кінотеатр? Змінювали. Чи не змінювалося? Ну, щоб у нас було все законно. Я пам'ятаю, сам же ж власник незавершеного цих залишків, він обіцяв, що він якомусь вигляді, в якійсь формі там кінотеатр, міні-кінотеатр залишить. Ну, як показує практика великих кінотеатрів, ну, місто на сьогоднішній день вже не потребує, скільки доступ до публічної інформації. До... А минулу каденцію, це дійсно було так, було зобов'язання змінювати цільове призначення кінотеатру, а минулу каденцію ще попередньому власнику Савченко, було змінено цільове призначення. Да, насправді так, цей дозвіл надавався ще попередньому власнику. Просто вони його не реалізували. Новий магазин планують збудувати навпроти школи номер 3 «Колегіум». Тож на розгляд сесії винесли питання про дозвіл на розроблення детального плану території обмеженою садибною забудовою на вулиці Соборній за номером 84, 84А, 86А та територією військової частини по вулиці Юрія Кондратюка, 36. Мова йде про розміщення закладу торгівлі між шиномонтажем Віанор і сусіднім житловим будинком, здається, 86А. Ця земельна ділянка вже належить товариству, яке хоче розмістити на цих 32 сотках торгівельний заклад, з їхніх слів, продовольчий магазин площею, ну, максимум до 1500 квадратів, одноповерховий. Ну, а як це узгоджується з тим, що напротив заклад освіти, торгівля алкоголем? Мова йде про заклад торгівлі. З точки зору містобудівної документації. Це вже, скажімо так, питання наступного кроку, там введення в експлуатацію, безпосередньо контроль їхньої діяльності. Для цього є там торгові відділи, торгові служби, які це компроміси. Сьогодні розглядалися на земельній комісії. Дійсно, це питання прийнято було депутатами земельної комісії. Перше питання – це торгівля алкоголем, правильно ви зазначили, тому що через дорогу знаходиться звернення школа. Друге питання – це транспортна розв'язка і благоустрій території. Ну, як на мене, саме основне, як туди заїжджати, як туди виїжджати. Так? Але прийнято депутатом було на комісії надати дозвіл на розробку детального плану. В детальному плані вже буде передбачено, як буде заїзд, виїзд, будуть проведені громадські слухання обов'язково, тому що там питання з сусідами також не узгоджено. Ну, нам представник компанії зазначив, що питання з сусідами вони узгодили, але наскільки були присутні сусіди зазначили, що питання з ними нічого не узгоджувало. Тому земельна комісія було підтримання про надання на розробку детального плану. А вже коли буде розроблений детальний план, у нас буде наступний крок затвердження детального плану.